вже фактично біля 8 місяців наші збройні сили тримають той напрямок Куп'янсько-Лиманський. Для нашої області це найбільш, скажімо так, критичний напрямок. Щодо ударів, вони були завжди. Вони, якщо ми аналізуємо кількість ударів по нашим прикордонним населеним пунктам, так само Казача Лопань страждала від прямих, скажімо так, танкових ударів. Однак ворог змінює дещо відповідно тактику, більше застосовує керовані авіабомби, тому що вони мають більший, скажімо так, радіус руйнувань тощо, аніж там артилерія, аніж мінометний вогонь. Будемо вживати всіх необхідних заходів щодо протидії цьому. І фактично ми спостерігали на фронті відносне затишшя і стосовно відповідно КАБів. Це пряма реакція на знищення відповідно літаків, штурмових літаків ворога, так само А-50.